Пальчатки з джинсів. В одній із бібліотек Дніпра шиють робочі рукавиці для військових, утеплені та з креативним дизайном. Замість дороговартісних матеріалів у діло йдуть старі штани. Чи не щодня місцеві майстрині сідають за швейні машинки, аби вберегти руки наших бійців від холодів та травмувань. Як виникла ідея ЗСУ рукавиць і хто шиє теплі допомагайки для військових – далі в сюжеті. Пані Олена – читачка бібліотеки, а з 24 лютого ще й швачка-волонтерка. Нашому окремому загону пенсіонерів довірили робити таку ексклюзивну річ, і це не жарт. Бо річ дійсно ексклюзивна. Це робочі рукавиці для військових, для хознужд. В чому ексклюзивність? В тому, що вони виготовляються зі старих джинсів, які добрі люди приносять сюди. Рукавички гарні й функціональні. У кожної пари свій особливий дизайн. А ще вони теплі, бо зшиті з кількох шарів джинсової тканини. Багато у наших хлопців, багато всякого залізяча. Зараз на вулиці зимно, і щоб хлопцям було зручно і тепло, це дуже річ, яка необхідна. Робочі рукавиці конче потрібні напередку, тож роботи у швачок вистачає. Працювати намагаються щодня по кілька годин. Я дуже старалась, звісно, придумала собі норматив. П'ять пар рукавиць. За день. Ідея шити джинсові рукавички виникла ще в квітні 22-го, розповідає директорка бібліотеки. Я якось побачила ролик у Тік-Току про наших воїнів, що вони от там риють окопи, займаються якимись робочими процесами з голими руками. Це була весна і дуже було холодно. І я розумію, що їм потрібно було саме ці робочі рукавиці. Аби запустити бібліотечно-швачний фронт, знадобилось трохи часу. Втілити задум у реальність вдалося у червні. Ми дали клич в наших соцмережах бібліотеки про те, що необхідні швейні машинки. До нас принесли декілька машинок, вони були не зовсім робочі, але наші працівники налаштували їх і прилаштували до пошиття. Охочих стати до лав швацької роти теж шукали через соцмережі. Нині робочі рукавички відшивають 10 жіночок. Хто в бібліотеці, хто дома. Загалом майстрині вже пошили близько 1000 пар пальчаток для військових. Та не рукавичками єдиними. Волонтери міської бібліотеки з 2014 року допомагають переселенцям. З початком повномасштабної війни ще й місцевому шпиталю та дніпровським медикам. Час від часу відвідують поранених і пригощають їх печеними смаколиками. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».